Як донат 50 гривень на день перетворити на 10 дронів, 5 старлінків та 2 тепловізори? Знає три подруги, які організували унікальну спільноту і за 2 місяці зібрали 1,3 мільйони гривень для ЗСУ. Знайомтесь, це Тетяна, Іванка і Настя. Вони створили проєкт 50,000 UA. Ми створили телеграм-канал, де шукаємо 1000 людей, які готові щоденно донатити 50 гривень на Збройні Сили України. Наразі у спільноті 570 небайдужих українців, чиї щоденні 50 гривень вже допомагають армії. Але потрібно більше людей, і дівчата запрошують кожного з вас приєднатися. До Великої війни вони працювали в ІТ, сфері краси і торгівлі. У вільний від роботи час допомагали дітям з інтернатів та притулкам для тварин. А після 24.02 зосередились на допомозі фронту, де боронили країну їхні друзі та знайомі. Дівчата швидко зрозуміли, у ЗСУ чужих не буває. І почали збирати гроші для незнайомих бійців. Але потреби зростали, тому закривати збори стало важче. Тоді в Тетяни виникла ідея – створити спільноту організованих донатів, яка б стабільно підтримувала ЗСУ. Але при цьому, щоб збір пожертви був посильним для кожного українця. Так з'явився проєкт 50,000 UA та його перші підписники і перші донати від них. А незабаром кількість людей у чаті зросла до 500. Людям простіше, коли все організовано, легко і всі рівні в донатах. Плюс люди шукають перевірені організації, куди можна задонатити, аби допомога дісталася дійсно хлопцям на них. Схема така. Щоранку дівчатка надсилає у чат інформацію про збір та реквізити для пожертв. Усе, що треба від учасників чату, кинути на цей збір 50 гривень протягом дня. Так, за перший місяць, маючи всього 500 учасників, вони зібрали 675 тисяч гривень. А за майже 2 місяці існування проєкту – 1,3 мільйони. За ці кошти ми вже придбали 5 старлінків, близько 10 дронів. Серед них Mavic 3, Classic, Mavic 3T, FPV-дрони, комплекс дронів «Перемога» робиться в Україні. Також 2 тепловізори, автівка, екофло, різні зарядні станції, батареї до дронів. Запити щодо зборів дівчата отримують напряму від військових. Щойно збір закрито, одразу з'являється звіт і подяка від захисників. А ще серед жертводавців регулярно розігрують подарунки від воїнів із передової. Волонтерки не втрачають запалу, бо згаснути їм не дають вдячні звіти від військових. Слава Україні! Дякую 50,000 за те, що назбирали нам швидко на екофло. Смерть ворогам! Хочемо виразити велику вдячність громаді 50,000 UA за надану допомогу у вигляді старлінку. Речі, на які ми збираємо, вони рятують життя. І наш основний девіз і мета – це допомогти живим залишити живими. Тетяна, Настя і Іванка постійно в пошуку нових людей та хочуть зібрати в спільноті 1000 донаторів. Це дасть їм змогу зробити амбітніші збори, щоб зберегти все більше життів наших воїнів. І хто зна, можливо, саме ваші щоденні 50 гривень врятують не одного захисника України. Долучайтеся до спільноти дівчат. Усі посилання в дописі до відео.